За два тижні у Дніпрі відкриють рух на низовій частині нового мосту. Про це повідомив начальник міського управління інфраструктури Петро Шматченко. Автомобільний транспорт продовжить рухатися в реверсному режимі. Зараз робітники лагодять гідроізоляцію. Наступний етап – укладання асфальтобетону. Після переходу на іншу сторону повністю міст будуть перекривати лише за гострої необхідності і в нічний час – з 12 до 4 години ранку. Про такі вимушені дії водіїв будуть попереджати заздалегідь. Принаймні так журналістів запевнив начальник управління. Крім того, він поділився планами робіт на верховій стороні. Значить, переходимо на вторую, на верхову сторону моста з його закриттям і будемо виконувати повний комплекс робіт, щоб к кінцю року, к 20 числам декабря, відкрити движення і по верховій стороні моста. Будемо працювати в залежності від погодних умов, але ніхто нарушати технологічний процес в ущерб качеству робіт не буде.